З понеділка іскра може стати, але така екстрена зупинка призведе до незворотніх наслідків. І чи вдасться тоді знову запустити виробництво – невідомо. Ще зранку іскрівці вийшли на попереджувальний мітинг, бо є загроза відімкнення підприємства від постачання газу. То все, пропало все. Я все своє життя тут працював від початку заводу. Якщо підприємство зупиниться, для вашої сім'ї що це означає? Крах, роботи немає, я на пенсії. То вже все, тільки треба жити на пенсію. А вся біда у газопроводі. Ще в 90-х роках «Іскра» його приватизувала. Газ постачали не лише для себе, але й для довколишніх сіл і мали угоду із «Львівгазом». З 2013 року «Львівгаз» відмовилося від договору оренди. І почалися оці вже в нас судові справи, дуже є багато. Вони намагалися забрати газопровід «Іскри». І «Іскрою» було створено дочерню компанію, спеціалізовану для того, щоб «Іскра» сама для себе транспортувала газ. Але для цього створене ТЗУВ «Спектргаз» мало отримати ліцензію. В НКРЕ зверталися 11 разів. Та ще досі її не мають. Для того, щоб нам дали ліцензію, треба необхідний пакет документів зібрати. В тому числі потрібно акт розмежування з «Львівгазом», де наші газопроводи з його газопроводом, наш газопровод з його газопроводом стикається, там має бути акт розмежування балансової належності. «Львівгаз» відмовляється підписувати такий акт. Проте акт розмежування тут ні до чого, стверджують на «Львівгазі». Він не є в переліку тих документів, які перешкоджають отримати «Іскрі» чи ПАТ «Спектргаз» ліцензію. Тобто, якщо б він був в переліку цих документів, ми могли б про нього щось говорити, його обговорювати. Станом на зараз підписання акту є неможливо, оскільки ми не знаємо, в чиїй власності навіть перебуває цей газопровід. Тому біля старої труби «Львівгаз» прокладає свої мережі і переводить на них споживачів, які раніше мали живлення разом з «Іскрою». Оце, що синім, оце якраз ті переключення, які ми робимо наші мережі, наших споживачів, ми хочемо під'єднати до свого газопроводу. А переключили ви вже їх? Ми, ну, скажімо так, більшість переключили. Там, де фізично у нас була можливість і нам не заважали працівники «Іскри». На «Іскрі» переконані, мешканців навмисне від'єднують від їхнього газопроводу, бо так на підприємство буде легше тиснути, якщо газ таки відімкнуть. Але для заводу це буде аварійна і безповоротна зупинка. Адже газові печі для виробництва скломаси зупиняти можна тільки поступово, упродовж місяця. Інакше вони знищаться. Всередині в печі перебуває близько 200 тонн скломаси розплавленої, середньою температурою близько 1700 градусів. При різкому відключенні печі відбувається термошок вогнетривів, з яких збудована піч, і може утворитися аварійний вилив скломаси. Це надзвичайно небезпечно. Як пояснюють газівники, «Іскра» мусить укласти угоду з «Укртрансгазом». Це буде вирішенням усіх проблем. Але тоді за постачання газу завод платитиме у 100 разів дорожче, аніж тепер. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.